ще жарше, бо там все производство. Мені нормально постерігнуть час. Мої права. Саме я бачу тут. Сьогодні ви бачите, що нами повністю завершені земляні роботи, змонтовані монолітні бетонні конструкції. Переходимо до монтажа сьогодні вже каркасних конструкцій з метала. Частина з них вже виготовлені і вивезені на об'єкт. Буквально днями будемо починати їх монтаж. В нас є декілька джерел фінансування, і це надзвичайно важливо, враховуючи обласний бюджет, враховуючи те, що ми сьогодні вже другий рік поспіль виграємо програму по будівництву таких палаців спорту в Україні. І в цьому році це 48 мільйонів, які мають бути спрямовані з даного джерела. Це 55 мільйонів, які будуть спрямовані з Державного фонду регіонального розвитку і вже затверджені на комісії в Мінрегіоні за участю бюджетного комітету Верховної Ради. Тому ми маємо сьогодні повне джерело фінансування порядка під 100 мільйонів на цей рік. Будівництво почалося на початку року і буде продовжуватися в повній фазі. Орієнтовна здача 2,7 роки для завершення будівництва.